У ніч на 1 травня росіяни вдарили по Одесі двома іскандерами. Внаслідок влучання зазнали руйнування адміністративні та житлові будівлі, медичні та навчальні заклади. Троє людей загинули. У зв'язку з цим 2 травня буде оголошено жалобу. Ще троє людей отримали поранення, один з них в вкрай важкому стані, кажуть лікарі. В лікарню потрапив один постраждалий. Це молодий чоловік з 42 років з множинними травмами енергетичного характеру, з переломом стегна, з підозрою на травму внутрішніх органів, розрив селезінки, був прооперований. Пацієнту накладено апарат зовнішньої фіксації. Зараз він перебуває в тяжкому стані у реанімаційному відділенні нашої лікарні. Разом з тим, сьогодні стало відомо про смерть ще однієї людини, яка отримала поранення внаслідок обстрілу 29 квітня. Таким чином, кількість загиблих від обстрілу узбережжя тепер становить 6 людей. На Одещині планують побудувати підземну школу-бомбосховище. Про плани повідомив в інтерв'ю виданню «Укрінформ» керівник литовських програм Артура Жарновскіс. Він зазначив, що такі захищені навчальні заклади побудують у Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Харківській областях. За словами литовського посадовця, проект передбачає будівництво з нуля, оскільки у деяких місцях раніше не існувало укриттів. Підземні приміщення включатимуть навіть антирадіаційний захист. Жарновскіс запевнив, що будівництво шкіл-бомбосховищ в Україні зможуть закінчити до кінця 2024 року. В Україні можуть створити приватні оборонні компанії. Відповідний законопроект зареєструвало у Верховній Раді. У тексті документу йдеться, що такі компанії зможуть проводити діяльність за кордоном, але з реєстрацією та сплатою податків в Україні. При цьому метою законопроекту зазначається посилення захисту територіальної цілісності та державного суверенітету, зовнішньої та внутрішньої безпеки України. Підпорядковуватись приватні оборонні компанії будуть головному управлінню розвідки, зможуть взаємодіяти з ЗСУ та Нацгвардією, а в разі воєнного стану будуть мобілізовані. Воєнком на Запоріжжі незаконно мобілізував автомобілі. Його нелегальну діяльність викрило ДБР. Як з'ясували слідчі, на початку повномасштабного вторгнення офіцер військкомату відповідав за мобілізацію транспортних засобів, але забирав їх на власний розсуд. У березні 22-го року він з озброєним супроводом прийшов на автомобільну стоянку, яка фактично знаходилась поза межами юрисдикції військкомату. Власників підприємств, яким належать автомобілі, у той момент на майданчику не було, тому він вилучив лише ті авто, ключі від яких були у присутнього на стоянці водія. Це 4 вантажівки та мікроавтобус загальною вартістю майже 11 мільйонів гривень. Тепер офіцеру загрожує до 12 років тюрми. Організували схему втечі ухилянтів через Дністер, за що ризикують потрапити за грати на 9 років. Організатора, 2 його помічників та клієнта затримали прикордонники на березі річки, якраз коли ці намагались покинути Україну. Квиток за кордон коштував нелегалу 6 тисяч доларів. При обшуках вдома організаторів знайшли гідрокостюм. Ошукав на мільйон гривень. Одеситка, яка втратила на війні близьку людину, знайшла в інтернеті сторінку, підроблену під акаунт відомого волонтера. Там розміщувалися пости про збір грошей нібито на придбання тепловізорів, медикаментів, автомобілів, дронів та інших речей, необхідних ЗСУ на передовій. За 2 тижні ошукана жінка перевела на вказані онлайн-рахунки трохи більше мільйона гривень. Вона зрозуміла, що її ошукали, коли випадково побачила справжню сторінку благодійника, яка відрізнялася від неї лише крапкою в адресі. Шахраєм виявився 23-річний студент. Його оперативно розшукали кіберполіцейські. Молодику загрожує 5 років за ґратами. З 1 травня водіям необхідно завжди вмикати ближнє світло за межами населених пунктів. Згідно з дослідженнями, застосування денних ходових фар зменшує кількість багатосторонніх денних аварій на автомобілях – приблизно на 5-15%. До того ж, автомобілі з денними ходовими вогнями краще ідентифікуються на відстані, а також оцінюються безпечніше в порівнянні з автомобілями без них.
Раніше було передбачено з 1 жовтня водій транспортного засобу, який виїжджає поза межі населеного пункту, повинен вмикати ходові вогні або ближнє світло фар. На сьогоднішній день вже вступили в дію зміни, і цей час не обмежений. Протягом року кожен водій, який виїжджає за межі міста населеного пункту, повинен вмикати ходові вогні або ближнє світло фар. Віртуальна речниця тепер працює у Міністерстві закордонних справ. Консульську інформацію для ЗМІ коментуватиме цифровий аватар. Він створений на основі реальної людини, української співачки Розалі Номбре. Згенерувати речницю вирішили для того, щоб економити час та ресурси міністерства, але консульська представниця не є заміною речника МЗС. Після звільнення Олега Ніколенка МЗС вже провело конкурс на цю вакансію. Його переможець наразі вже визначений і проходить необхідні процедури спецперевірок. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість, доносити оперативну та перевірену інформацію консульської служби МЗС України. Буду повідомляти журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном. Я також розповідатиму про реагування МЗС на інциденти чи надзвичайні ситуації за кордоном та інформувати про інші важливі консульські питання. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.